Ну, будь ласка, пане Олег, ви як економіст, скажіть свою думку. Ну, ми приблизно теж рахували. У нас скільки вийшло? Десь виходить стіл на 4 чоловік, тому що ви сказали там 1820. Ви в сім'ї рахували? Так, це якраз 4 чоловіки. У нас теж виходить десь в межах цього. Близько 2000. 3200 гривень буде стіл на 8. Ну, тобто на 4, безперечно, це десь 1650-1700 гривень. Так. Коли ми з вами подивимося, наскільки зросли ціни з минулого року на весь спектр соціально значущих продуктів, ну, в принципі, десь приблизно 7-8%, 10% по різних. Ну, єдине, звісно, рекордсмен картопля, вона в 2 рази зросла. Все останнє зросло незначно, і, в принципі, ми співпадає десь з тим індексом інфляції, який на сьогоднішній момент є в цілому по країні. Ну, приблизно так само здорожчав стіл новорічний. Він буде цього року дорожчим десь грубо на 7-8% за минулорічний. І треба просто чітко розуміти, що вартість картоплі, яка в 2 рази зросла, компенсується до якої міри вартість яєць, які стали на 18% дешевші. Тобто там є такі компенсатори. В цілому, ми, коли починали наш ефір, ми згадували про ціни про Польщу. Так. Так, то можу зразу сказати, що, власне, чому ми не очікуємо ні зараз, ні на наступний рік росту цін подальших, по одній простій причині. Ми з вами досягли вже рівня європейських цін у нас в країні. Але ж не європейського доходу. Так, але не європейського доходу. Так, і коли ми з вами говоримо про ціни, то якщо минулий рік в цей же ж самий час десь 20% цін в Польщі були нижчими за українські, це були яблука, це була курятина, це була, ну, скажімо так, цибуля до деякої міри, деяка городина, то на сьогоднішній момент 75-80% продуктів харчування, які ми з вами споживаємо, в Польщі є дешевші. Ну так. От, і це стосується і хліба, до речі. Хліб вже в Польщі дешевше, ніж в Україні. Та, господи, та я вже не кажу про хліб, де соняшникову олії, яку ми з вами є найбільшими експортерами в світі, на сьогоднішній момент в Україні є дорожче. Чому вона у нас дорожче, до речі? Є, в Україні є дорожче, ніж, наприклад, українська соняшникова олія в Іспанії. В Іспанії вона є дешевша, ніж в Україні. Угу. От, тому, власне, є ситуація, при якій, коли ми з вами оцінюємо дохід домогосподарства, ну, дохід сім'ї, то з доходу сім'ї українець витрачає 50% на харчування. То, знаєте, а європейці там попередній Рева сказав, це саме тому, що українці дуже багато їдять. Ні, ну, Рева може дійсно багато їсть, він такий людина повна була. От, до речі, європейці витрачають від 12 до 18% бюджету сім'ї на харчування. У нас майже 50, так? Так, у нас 50, так. І, до речі, коли ми з вами оцінюємо калорійність, власне, фраза «багато їдять», вона трошки не така специфічна, та коли ми оцінюємо калорійність, то українське, то українець добува калорійність менше, ніж, скажімо, в Німеччині чи, наприклад, в Австрії. Наша калорійність приблизно співпадає з калорійністю болгарина. От, 2700 кілокалорій на добу. Так що десь от в таких межах ми їмо. В дійсності, ви правильно сказали, найгірше співвідношення – це співвідношення цін на продукти і доходів. І наші доходи на сьогоднішній момент є найнижчими в Європі, навіть нижчі, ніж в Молдові. Але ж нам постійно уряд каже, що ціни потрібно, щоб були європейські. Ми з вами в Європі вже. Ми досягли європейських цін. От, навіть обігнали вже Європу. Ну, власне, є багато причин, чому таке співвідношення цін. І в дійсності, ми ж в 17-му році з вами відмовилися від державного регулювання цін на соціально значущі продукти. Європа і світ, він йде трошки інакшим шляхом. Вони дійсно напряму ціни не регулюють, але вони мають інші методи, скажімо, стимулювання цін. От яскравий приклад, Європа, вона достатньо серйозно здешевлює ціни через дотації сільськогосподарському товаровиробнику. І коли ми з вами беремо дохід фермера європейського, та, який він отримує на протязі року, то 60% доходу цього – це є дотації держави. Він тільки 40% сам заробляє. Складає, заробляє. Сам заробляє тільки 40%. Останнє йому дає держава – 60%. В Америці там взагалі по-інакшому вони регулюють ціни. Вони людям, які отримують середній дохід менше, ніж доход по штату, вони безкоштовно продукти роздають.
Угу. От. І уявіть собі ситуацію, та, значить, бюджет на саме цю програму Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів Америки становить в рік десь порядку 80 мільярдів доларів. Ну, от, щоб ми зрозуміли, це половина українського бюджету. Ну і десь, щоб ми розуміли по кількості, десь на рівні 40 мільйонів американців охоплені цією програмою. Тобто це є дуже багато, і в дійсності ця роздача продуктів безкоштовна, це є вихід, що стосується... В принципі, якщо порівняти, що українців залишилося зараз там 30-35 мільйонів, по деяким даним, тобто зараз ми можемо безкоштовно...